До кінця року прокуратур області поменшає у рази. Із 23, які функціонують нині, залишиться тільки 5. Усі будуть місцевими. Городоцька місцева прокуратура, до якої ведуть Городоцький, Віньковецький, Волочиський, Чемеровецький та Ярмолинецький райони. Кам'янськ-Подільська місцева прокуратура, до якої ведуть Кам'янськ-Подільське місто прокуратура, район, а також Дунаєвецький і Новоушицький район. Староконстантиновська місцева прокуратура, в складі якої будуть Білогірський, Красилівський, Староконстантиновський, Старосинявський і Теофіпольський райони. Хмельницька місцева прокуратура найбільша, до неї війдуть Хмельницький район, місто, а також Дерожнянський і Летичівський район. І п'ята прокуратура – це Шепетівська місцева прокуратура. Вона охопить Шепетівський, Славутський, Ізяславський, Полонський райони та місто Нетішин. З 20 липня до 2 серпня в прокуратурі області набирають нові кадри за зміненим порядком. Претенденти на керівні посади беруть участь у 4-рівневому відкритому конкурсі. Закон визначив чіткий перелік критеріїв кадрового добору прокурорів. Тести на знання законодавства, загальний рівень інтелектуального розвитку, визначення особистісних характеристик кандидатів, а також співбесіда з конкурсною комісією. Варто зазначити, що четвертий, якби останній етап конкурсу, співбесіда, буде відбуватися в так званому онлайн-режимі. Тобто кожен з вас, в тому числі, зможе побачити кожного цього кандидата і проведену з ним співбесіду. Реформа, звісно, передбачає значне скорочення прокурорських працівників. Зокрема, на Хмельниччині вже на сьогодні підлягає звільненню чверть співробітників. Працівники апарату прокуратури області вже ознайомлені з наказами про скорочення і мають за законом 2 місяці, щоб вирішити питання працевлаштування. В тому числі і мають право брати участь в конкурсі на адміністративні посади місцевих прокурорів, про те, що ми тільки що проговорили. Усім іншим прокурорським працівникам надали можливість пройти тестування на заміщення посад прокурорів місцевих прокуратур. За результатами тестування кращі кандидати призначатимуться на ці посади. На Хмельниччині звільнять близько 100 працівників відомства в усій Україні. До кінця року прокурорів мають скоротити з 18 до 15 тисяч. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.